Що робить Куршавель таким особливим? Ідеальні траси, елітні тусовки чи щось більше? В цьому відео ми розберемося, чи справді цей курорт вартий своєї репутації. Сьогодні я заберу вас з собою в один з найелітніших гірськолижних курортів світу – Куршавель. Хоч ми і не живемо в самому місті, але як я згадував у попередньому відео, Куршавель входить до гірськолижного регіону Три Долини. А це означає, що наш повний скіпас дає можливість кататися і тут. Сам Куршавель пропонує близько 150 кілометрів трас, які підходять для різних рівнів підготовки. Тому було логічно виділити один день, щоб протестити місцеві траси. Давайте знайомитись і полетіли. І так, перший етап нашої поїздочки пройдено. Ми вже спустилися в Марібель з нашої горки. Тут ось такі от види. І, в принципі, зараз будемо підніматися на іншу сторону гори і спускатися вже в Куршавель, як всі кажуть по-модному. Курш. Пафосно. Звучить круто, да? Погодка сьогодні, звісно, не сильно для зйомок, але нічого. А ще десь тут за мною знаходиться траса, на якій готуються до Олімпійських ігор. І навіть в якомусь, там, здається, 1992 році тут проводили змагання по слалому. Це, знаєте, так лижники, що жух по сторонам. І там вони прям скорості такі набирають, що капець. І там, якщо на підйомнику підніматися, можна бачити, як вона підготовлена до цього всього. Прям так круто. Зараз покажу вам нашу компанію. У нас, як завжди, підстоп на дозаправку. Чим дозаправлюються опитні сноубордісти. Звісно ж, глінтвейном. Опа! Отак от все виглядає. І так, фінальна точечка. Гора, яка веде до Куршавеля. Ми зробили, піднялися. Останній підйомник був Лозе. І зараз тут знаходиться траса Коль де ла Лозе. 2305 метрів. Зараз розкажу вам багато цікавої інформації про цю трасу. Коль де ла Лозе – це перевал на висоті 2300 метрів, який об'єднує Куршавель та Марібел. А ще це одна з найвищих точок в цьому регіоні. З вершини відкривається захопливий вид на Монблан, це найвища гора Європи, і навколишні Альпи. Якщо хочеш зробити найкрутіші фотки з каталки в Куршавелі, це ідеальне місце для цього. Траса, що спускається з Коль де ла Лозе, досить крута та вузька на певних ділянках, що робить її справжнім випробуванням навіть для досвідчених сноубордистів. Але це саме те, що дає відчуття справжнього екстриму. Так, ми вже знаємо, куди сьогодні підемо тусуватися в Куршавелі. Ла Ледж називається заклад, там, думаю, буде весело. Владіка, ти не хочеш на камеру показати підписчикам коктейль этот? Прям коктейльчик? Да. Значит, ребятушки, в инстаграме это называется коктейль сноубордиста. Но я катаю на лыжах, но тоже хочу казаться крутым. Значит, берем снежочек, ягером поливаем. Вот. Побольше. И кушаем. Очень довольна. Не, ребята, в инстаграме это выглядело лучше. Ой, покажи, як правильно треба. Похоже на другой снег. Я тоже вам такой могу сделать. Нос разбили и уже на снегу такой же. Я вам могу другого. Макс, вот як треба, да? В город хавать? Ла папе. Не, я хочу еще подняться и потом в город. Мало єгерів. Але повернемось до Куршавелю. Перше, що кидається в очі, інфраструктура тут справді топова. Новітні підйомники, зручні переходи між зонами, а головне, значно менше людей у порівнянні з іншими курортами. Черги мінімальні, а комфорт на висоті. Ще один цікавий факт. Куршавель перший в світі провадив підігрів тротуарів, щоб туристи не ковзали по льоду. Це, звичайно, дрібниця, але показує рівень підходу до сервісу в цьому регіоні. Порядок, проходик, да? Підземний чисто. На висоті 2000 метрів. Хедлаунж, дай Боже. Біжим, бо не встигаємо на підйомник. Беги, Форест, беги! Встигли. Опа. Ну, на Ютубі такого я точно не бачив ще. Мы на этот... Ян, бляха, це для Ютуба. Тихо, ніхто не бачив, це лучший відос в історії Ютуба буде. Посмотрите відос Шамані, от внизу, там, знизу буде посилання, там то саме, блядь, один в один. Так, підписники, я б хотів би дуже вибачитись, бо я загубив свій мікрофон на горі в Куршавелі. Це вчора ми в барі були, я ж тобі розказував. Я потім вийшов з тобою розмовляв. Тому якщо хтось знайде мікрофон в Куршавелі, це мій. Це мій. Будь ласка, віддайте. Я не знаю, як він так, він просто пропав. Мені здається, його хтось забрав. Він такий, ну, він маленький, але він чорний. Ми б його 100% побачили, я пройшовся там минут 20, шукав його і не знайшов. І сонечко вийшло. Вау, кайфи. Нашу групу вам показую.
Дивіться, які всі красунчики. Ай-яй-яй. Чекали Стаса. Чекають всі на Стаса. О, і дивіться, які види. Так, дронщик Артем. Запускаємо. На взльот, на взльот. Ще будемо русських бомбити. Ой-ой-ой. Опа. Ай, молодець. Ми тут! Ми тут! Ну що, чуть-чуть підзнімемо вам контенту катального, щоб ви не думали, що ми тут тільки відпочиваємо, бухаємо, тусуємось. Зараз вам чуть-чуть покажемо нашу каталочку, покажемо, як ми катаємо. Ми зараз знаходимося взагалі в Куршавелі. Я думаю, всі знають про цей курорт, один з найелітніших курортів. Зрозуміло, що ми прямо в самому Куршавелі не живемо, але навіщо, якщо можна поселитися чуть далі і вкатувати ті самі сніги, що й вкатують інші люди? Для нас каталка це головна каталка. Типу, сніг він для всіх однаковий, скіпас коштують однаково. От оце я вам хочу донести, що типу не ведіться на цю всю картинку, на оці всі пафосні сторіс. Кожен може сюди попасти. Що, їдемо? Поїхали. Фрірайд у Куршавелі – це взагалі інший рівень катання. Тут не просто є місце для позатрасового, а ціла окрема культура фрірайду. Деякі зони, наприклад, спуск із Кренуар або Гранд Кулуар, офіційно входять у систему трас. Але по факту це чистий фрірайд, круті схили, глибокий сніг і мінімум людей. Також тут є нереальні можливості для беккантрі. Якщо хочеться ще більш дикого досвіду, є зони, куди можна дібратися тільки на скітурі або з гідом. Через особливий клімат тут часто випадає сухий, пухкий сніг, який ідеально підходить для фрірайду. Це не мокра європейська каша, а той самий павдер, за яким ганяються райдери. Це емоції, які складно описати. Стоїш на вершині, під тобою чистий нетронутий схил, жодних обмежень, жодних парканів, тільки ти, твоя лінія і звук снігу під дошкою. Спуск – це секунди абсолютної свободи, коли мозок відключається, а тіло саме знаходить правильний ритм. Чуть-чуть снежка у нас сьогодні нападало. Короче, о, дропчик. Оп. Есть. Так, там только где-то тот обрыв, ты помнишь, да? Ой, персик! Персик, может, обратно? Заїхали, фрірайд, зняли кадр, топ, все в снігу, блін. Снігу просто по коліна. Йо, пересете. Так, зараз йдемо знайомитися з Софією і її подружками. Вона нам погодилась провести екскурсію в клубі. А зараз йдемо дивитися Куршавель. Подивимося, чого він такий популярний. З'їмо французький цибулевий суп. На обед з'їмо роклет. А у нас будет что-то типа обеда? Ха-ха, теж норм. Пиво вип'ємо, покажемо вам пару кадрів, все. Йдемо передіватися і полетіли. Спустилися тут в центр міста, щоб показати вам чуть-чуть. Дуже атмосферне місто. Там Рестик, я думаю, всі бачили в тіктоці цей ресторан, ялиночка, шале і центральна площа. Зараз йдемо туди, будемо гуляти, дивитися, пити пиво, їсти цибулевий суп. Гуляєш центральними вулицями Куршавеля і розумієш, що це не просто гірськолижний курорт, а окремий світ. Тут все побудовано навколо статусу. Вітрини Луї Вітон, Шанель, Монклер виглядають не як магазини, а як міні-галереї, де товари радше демонструють, ніж продають. Брендові бутіки тут не просто для покупок. Це ще один спосіб показати, що ти у своїй тарілці серед еліти. Rolls-Royce або Lamborghini біля підйомника – це норма. В інших місцях їх би фотографували, а тут вони просто стоять уздовж вулиці, покриті тонким шаром
шаром снігу, наче декорація. А таку кількість нових Range Rover на квадратний метр, як тут, я ще ніколи не зустрічав. Люди – це окрема тема. Куршавель – місце, де гірськолижний костюм від Dior може коштувати дорожче, ніж твій перший автомобіль. Тут не дивуються курткам за 100 тисяч євро і не розглядають годинники, бо й так зрозуміло, що вони супер дорогі. Архітектура в Куршавелі справді виглядає неймовірно. Дерев'яні шале, величезні панорамні вікна, затишне підсвічування ввечері. Усе це створює ідеальну картину альпійської казки. Тут немає безглуздих скляних марочосів. Все витримано в єдиному стилі, розкішно і зі смаком. З вами Стас Верешко і ми ведемо розслідування «Українська правда». Ми вже бачили, не знаю, рейндж-роверів найновіших 6 на українських номерах. Що вони тут роблять? Загадка. Блін, коротше, гуляємо по цьому Куршавелю і тут дуже прикольно, дуже багато всяких різних брендових магазинів, усі всякі Dior, Louis Vuitton. Макс вообще красава. Коротше, каже, що йдемо купляти подарки. І зараз ідемо, коротше, з Максоном вибирати подарок в Dior. О, Щоб жінка цей... та ж... Ой-ой-ой. Таксі! Еммануель! Кадрик нормальний зняв. Хто Зараз там? будемо вибирати помаду. Казали, що саме топовий колір докторської ковбаси. Саме головне питання, як йому об'яснити, що таке колір докторської ковбаси. Це буде sausage, red sausage, доктор sausage. Якщо будете тут, дуже рекомендую піцерію La Grande Pizza. Це місце, де за адекватні гроші можна спробувати реально смачну піцу. Тонке тісто, багато начинки і справжній італійський вайб. А ще тут дуже крутий власник і персонал. Атмосфера лампова, без зайвого пафосу, що для Куршавеля рідкість. Тож, якщо зайдете, скажіть власнику, що ви від мене, йому буде дуже приємно, ну а ви отримаєте маленьку знижечку. По скриптум, коли в Куршавелі ціна за вечерю легко може дорівнювати авіаперельоту, знайти таке місце – це справжня удача. Welcome to my restaurant, La Granja Pizza. You're welcome. Thank you so much. It's good? Yeah, pizza is amazing. Grazie. Chef in Italy, Antonino Cannavazzuolo. Коротше, це взагалі сімейний ресторан цього типа. Не пам'ятаю, як його звати, зараз познайомимося. Це, коротше, якийсь суперпопулярний шеф Італії, а це, я так поняв, його батьки. Щось таке. Коротше, з Польщі. Так, поїли ми плотненько і йдемо на тусовку. Ось так прикольно, всі в таких шубах ходять, в таких шапках масивних, такі всі модні. І будемо зараз підніматися, тут порекомендували один класний заклад. І надіюсь, ми встигаємо на підйомники. Не знаю, як будемо назад вертатися, але зараз встигаємо. Зараз піднімаємося на Баєс Куршавель. Да, там сегодня вечеринка. Вечеринка буде. Вот бачите, види, Куршавель топ. Коротше, всім рекомендую. В результаті, щоб попасти в цей клуб, ми піднялися по підйомнику Ярдін Альпін чи Джардін Альпін. Попали просто, вам не передати, як тут гарно. Машини тут стоять, звісно, очень круті. Так що давайте, ставте лайки, підписуйтесь, бляха, щоб я собі теж таке шале купив і водив би вас в гості, приглашав би всіх, устраювали би тусовки, знімали би блоги всі разом, було б круто. А щоб туди попасти, то прям переходити треба. Чуєш, що там десь музика? Я йду на музику. Так, а нам треба туди. Я думаю, що ви музичку вже чуєте. Я спеціально йду знімаю, тут всякі подруги, щоб ви подивилися, як тут всі виглядають в якихось шубах. І я чисто. Зараз ще шляпу свою вдіну. Одним з найяскравіших моментів нашої подорожі став клуб Bias, один з найпопулярніших клубів на курорті. Туди з'їжджаються всі, хто хоче поєднати розкішний відпочинок з атмосферою, енергією та стилем. Особлива подяка Софії за рекомендацію та запрошення, бо без неї цього контенту не було би. Так, звісно, тусовочка потужна. Я в шокі, це просто винос мозга. Що там відбувається? Це жесть, я в ахуї. Я зібрав своїх друзів.
Тепер про сам клуб. Це реально місце, де хочеться залишитися на всю ніч. Інтер'єр, стиль та атмосфера тут точно на найвищому рівні. Але головним сюрпризом для нас став діджей світового масштабу Клаптон, який зараз прямо тут грає для нас. Ще рік тому він був хедлайнером на великому фестивалі в Польщі, а зараз ми стоїмо біля нього в першому ряду і насолоджуємося електронною музикою. Для мене це був дуже цікавий досвід. Шампанське Дон Періньйон просто лилося річкою. Я стояв, пив свій джин-тонік і просто кайфував від того, що в мене є можливість бути тут і насолоджуватись цими емоціями. Не буду брехати, ми не мали можливості піти переодягнутися додому, тому одяг я взяв з собою. Переодягнувся в туалеті і вперед тусуємось далі. Скажете, що це крінж? Можливо, але мені глобально пофіг. Можу гарантувати, що жодна людина в тому клубі не проїхала навіть половини того маршруту, який зробили ми. А я дотримуюсь одного правила: катати і відпочивати треба на максимум. Тому, коли ситуація вимагає, доводиться імпровізувати. Тому, якщо ви хочете спробувати все це на власному досвіді, я рекомендую вам не пропустити цей клуб. Атмосфера тут точно того варта. Чуть є. Все. Все, ребята, всім дякую за увагу. Ми їдемо додому. Це був один з самих кращих вечорів за останні півроку. Я спереді, звісно, ви що гоніте. Але як завжди, все хороше має свій кінець, і нас чекає дорога в наше шале. Одразу скажу, що ми організували все заздалегідь, і наш трансфер уже чекав на нас біля клубу. Ціна питання 250 євро, що абсолютно адекватно, враховуючи, що це майже година дороги додому. Все одно після такого вечора кожен крок додому був як міні-відпочинок, бо жодна частина цієї ночі не залишила нас байдужим. Тому залишаю контакти нашого таксиста в описі, користуйтесь. Підписники, дивіться, який сніг валить. Офігеть. Кайфи, нарешті будемо в пухляку катати. Це наш останній день каталки, тому не забуваємо про розминку і поїхали. Сьогодні ми будемо досліджувати останні невкатані траси у Вальторенсі. Спочатку настрій був максимально бойовий, бо всю ніч падав свіжий сніг, і це завжди означає класне катання. Але реальність внесла свої корективи. На горі нас зустрів сильний вітер, туман і майже нульова видимість. Чесно кажучи, катати в таких умовах було майже неможливо. Уявіть собі, ти рухаєшся, але через густий снігопад і вітер видимість нульова, а очі не можуть зафіксувати точки опори. Мозок розуміє, що ти їдеш, але очі кажуть, що ти просто стоїш на місці. Це створює ефект сенсорного дисонансу, через який легко втратити рівновагу. Науково це називається вестибулярною невідповідністю. Саме через неї може з'явитися легка нудота або дезорієнтація. І от коли ти не бачиш, куди їдеш, а відчуття під ногами постійно змінюється, це справжній виклик. В якийсь момент я взагалі не помітив краю траси і ледь не вилетів за обрив. Це був останній сигнал, що на сьогодні з катанням все і треба приймати якесь інше рішення. Тому ми спустилися вниз і вирішили відірватися на максимум в останній вечір у Вальторенсі. Так, ребята, я вам казав, що Вальторес – це дуже класна точка, і от зараз от ребята підтвердять на англійській. Окей. How are you? Good? Hello, we are good, thank you. Few word about Val Thorens and about snowboarding in Val Thorens. This is the first time I'm snowboarding because in the past I was skiing, but now I'm snowboarding. I take like a teacher that help me. Yes, I do now flips, 360 flips. But what I like in Val Thorens, it's the girls. The girls are beautiful. Nice! І так показую вам наступну локалізацію в Вальторесі з циклу «Що поїсти, де випити в Вальторесі». Значить, заклад називається Лекок. Ось тут він знаходиться майже в центрі. Дуже атмосферне місце з нереально смачним цибулевим супом. Тому всім рекомендую, якщо ви тут будете, то прийти сюди, випити щось. Лекок – це стильний бар-ресторан, де поєднується затишна атмосфера, відмінна кухня та крутий вибір вин. Ідеальне місце, щоб розслабитись після каталки, насолодитися якісними французькими та європейськими стравами та просто кайфанути від вечора. Коротше, ребята, зараз познайомлю вас з Петя Чорний. Петя Чорний віддихає в Вальторенсі. Зараз не хоче знайомитися, зараз покажу. Коротше, каже, що тип, так що не будемо його це відвлікати. Все, ми ушли в одрив, далі буде рандомний контент з всіх пабів, клубів, барів, які можна знайти в Вальторенсі. Так що не перемикайтесь. Пум.
Далі за планом був бар Red Fox. Цей паб запам'ятався мені найбільше. Це місце, де несеться справжній двіж. Невеликий, але дуже атмосферний бар, де збираються ті, хто знає толк у вечірках. Тут завжди грала крута музика, народ заряджений на веселощі, а бармени знають, як зробити вечір незабутнім. Так, приготовте, зараз наша група буде розйобувати цей клуб просто повністю. Ви готові? Папа! Это что такое? Это что? Это что? Після цього ми вирушили на припаті до наших друзів. Як завжди, танці, хороший вайб і крута компанія. Але фішкою вечірки став наш фірмовий коктейль «Лижник». Суть проста, але дуже ефективна. Одягаєш лижний шолом, отримуєш символічний удар склянкою і випиваєш залпом коктейль. І ти готовий до великого виходу у нічне життя Вальторенса. У мене новий образ, козак-атаман, Іван Сірков. Так и шо, кому вторую каску одевать? Завершили наш вечір у салон Upper Ski Party Bar, одному з найпопулярніших клубів Вальторенса. Якщо Байлес в Куршавелі це про розкіш, стиль і елітні вечірки, то салон це... Ого, як римнуло. Офігеть. То салон це чиста шалена енергія, молодіжний вайб і повна віддача тусовці. Тут немає гламуру і пафосу, зате є справжня аперські атмосфера, де всі просто кайфують після насиченого дня на схилі. Так, по нашій старій традиції завжди в кінці катки ми рвемо одну пару штанів. І зараз ми це покажемо. Воп, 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 рви, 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 рви. Давай! Хорош, хорош, хорош. Ладно, зашьем. Порядок. Зараз на OLX, якщо що, виставляємо, забирайте. Порядочок, ні? Апаратик. Ще так згор я не повертався. Так в сітібальній шкалі нашу каточку наскільки оціниш? На 9. Ну, одиничка це за погоду, бо останні 2 дні була погода не дуже, але так, в цілому, це був просто винос мозку, я не знаю. Нас з нашою організацією можна робити якісь тури, які можна продавати за десятки тисяч доларів, тому що стільки емоцій, скільки ми пережили за ці 6 днів, це просто винос мозку, я не знаю. Це було неймовірно круто. Гуляєте на життя. Як? Чим треба займатися, щоб їздити на такій машині? Це криптовалюти, це драгоценні метали. Что даю банан людей? Шучу, не банан. Робота. Вот. Надо работать, а не сидіти в ваших інтернетах і надіятись, що вам все прийде само. Без вкладень, без досвіду для мамочок в декреті і так далі, і так далі. Работайте, мої хороші. В мене всі ж ви питаєте, чим я займаюся. От, переходьте на інстаграм, він буде десь тут. І там розкажу, чим я займаюся. Я ще поки не на такому рівні, як Саня, звісно. Ну нічого, ще чуть-чуть. Так що переходьте, пишіть мені. Sorry. What are you doing for living? What are you doing for? I'm just chilling. Just chilling? Just chilling. Just skiing and chilling. Nice man. Nice car. Really appreciate. Thank you. Bye. Ти, дівчинка, іди сюди, блядь. Іди сідайте, будь ласка. Що ти, ніщеброд, іди звідси. Тебе ніхто не приглашав. Ззади, там охорона сидить. Будь ласка, сядь назад. Твоє життя дорожче. Боже, ці поклонники, я не знаю, тут знайшли мене. Скільки можна? Оп. Приємного відпочинку. Все, закрийте двері.
Останній день каталки, як бачите, погодка чуть-чуть підпортилась в останні дні. Видимість, я не знаю, метрів 15 може. Їдеш в сметану. Да. Боже, скільки всього відбулося за ці 7 днів. Я не знаю, це нереальна палітра емоцій. З цього, що тільки можна було відбутися, відбулося все. Було дуже весело, катали дуже класно, особливо перші дні. Потусили, боже, скільки ми тусили, як ніколи. Ну але нічого, на то і треба зарабатувати грошики, щоб потім потужно відпочивати. Я дякую вам, я прощаюсь з вами на такій, можливо, не супер веселій ноті. Але як не крути, я в Альпах десь на горі 3000 метрів сижу, записую цей відос і балдію. Все, поїхав, далі більше.